І так, хлопці, ми знайшли, здається, знайшли по траках, куди пішла техніка, бо побита дорога. І ось ми зараз спробуємо туди так само ніяк пробитися, проїхати, бо розбита дорога просто ущент. Глядите, які тут зробили, зараз побачите, лунні пейзажі. Тут пройшли кацапи. Бачите? Там, де пройшов кацап, там все убито. Ось ми спробуємо тут ніяк просочитися. Ну глядите, як вуглі там все, нема нічого. І йшли менавіта... Українка пише з Краматорська. Кажется, у нас новий фронт буде. На півночний. Это... Пройдем тут, як ви лічите? Да, да, нормально пройдем. У тебя ж 4×4? Ну, зараз побачимо. Ті працює. Так, ну що, лівіє, правіє? Не, прямо сюда едь. Это просто дроги там левее складывают. О, глядите, бачите? Покинули сюрприз. Як хочеш, Правее так і бери. об'їжджай. А справа міни буде. Справа мини. Супротанкове. Партизани наші вже попрацювали, нас знайдуть. Так, коли що, Змітер, кричи, що ми свої. Хлопці, коли що, кричим, що ми свої. Глядите, лежить, що. А они не в лес поехали? Тут, Не, не? не. Глядите, какие тут побитые. Вот мы на твоем, Хреново мы бы... да, на твоим ну, танком мы бы не если- прошли. Не, ну прошли с разгону бы. С разгона. И башня больше никто не ездил. Только траки застались, а вот следы -то. О, Ну, песок, конечно, будет. Пробуксовка. так, стоп, а мы тут пройдем, глядите, что творится. Можем сесть и все. Что скажете, господарство? Попробуем там справа проехать. Не, такое отчування, що ось 3 лужи і не, да, там можемо сісти, не треба. Ход не треба. Справа поехать. Да, розвертайся. Так, что у нас Бачиш там, що як? Ти ж Так, у меня камера. до лужини розвернешся. Ти, напевно, передом ось сюди здай потім. Ось тут не сухая. Угу. Ну ось вони російці, що зробили, знаєш. А там справа не яма, не канал. Не, хорош, ти ж розвертайся. Ти як думаєш розвертатися? Не, я хотел далее проехать. Не, Гляди. ми туди не поїдемо. Чекай, давай. Кот, поїдемо. там не буде дороги. Тут зараз... Кот, стой! Спокойно. Да розумієш, там далі в інсту не проїдемо. А там Ти зараз їдеш, справа? зараз просто земля провалится, песок, и все. И мы станем. Так. Конечно, давай назад, там же параллельно Я дорога. погляжу, скажу. Хвилиночку.